коли ми вперше переступили поріг дитячого садочка і віддали до ваших рук найдорожче, що маємо у житті, ми хвилювались, непокоїлись, турбувались, бентежились. Але ми вірили, довіряли і ніколи не сумнівалися в вас. У мене в руках порожня скляна чаша, яка так схожа на тих немовлят, які вперше переступили поріг дитячого садочка. Вони багато чого не вміли, не знали і не розуміли. Та ви щодня наповнювали їхнє життя різнокольоровими фарбами. І сьогодні ми з мамами наповнимо цю склянку різнокольоровою палітрою емоцій, які ви дарували нашим дітям. Любі наші, ви наповнювали життя наших дітей ласкою і турботою. Завданнями і розминками. Диплом і добротою. Розумінням і щирістю. І все це ви робили з великим серцем і нескінченною любов'ю. Шановні наші працівники дитячого садочка, ми вельми вдячні вам за кожен яскравий колір, яким ви насищили життя наших дітей. Кілька років наш садочок наче в рай ходили. Піклувались тут про діток, пестили, любили. Та батькам жалося добре, рано раніше встали. Відвели дітей в садочок, ввечері забрали. А сьогодні у нас свято, випуск з рідного садка. Для батьків кінець практично безтурботного життя. Та не хвилюйтесь, це не страшно. Сьогодні свято у всіх нас. Тож кілька наставів прощальні, прийміть, шановні, ви від нас. Спішіть додому, залишаючи роботу, бо не у 6-й час діток забирати, а до обіду привезти додому, помити, роздягнути, поцілувати. Вечорами вивчити уроки, розпрощувати футбол і серіал. Вам будуть снитися учнівський зошит, лінійка, ручка і новий прийом. І так із дня у день. Ось така перспектива для тих, хто виховує доньку чи сина. І нам не раз ще буде щемно до сліз за рвані штанці та подряпаний ніс. Що далі складніше, ми буде знову йти. Далі складнішими будуть науки. Якщо пояснити не зможете ви, на поміч прийде інтернет з ноутбуком і виручить вас із такої біди. Шановна, Люба, дорога наша Людмила Олександрівна, ми залишаємо вам на згадку цю різнобарвну, райдужну палітру емоцій, яку ми пережили разом з вами. Ми вдячні вам за це.
пісню. Тому я запрошую до мене маму Ольгу і тата Євгенія. Прошу підтримати нас, будь ласка.